Між селами Вучкове та Підчумель відновлюють дорожнє покриття. На маршруті Р-21 Долина Хус, що сполучає Івано-Франківщину та Закарпаття, роботи тривають в межах обох регіонів. У підрядній організації зазначають, що на цій ділянці ще ремонтують мости, а згодом увесь населений пункт буде з новим покриттям. Також тривають роботи і у Вишкові. Там завершили укладання фінішного шару асфальтобетону на автошляху Т-07-37 Хус-Шаян-Буштино. Дорожники продовжують працювати над відновленням якісного покриття в межах програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Як зазначають підрядній організації, днями на останній ділянці довжиною 600 метрів завершили влаштовувати нове полотно.